Доброї ночі, я Стен Стисло. Про головні події п'ятниці у студії Лілія Гулей. І ось про що у випуску зокрема. Інтенсивність вибухів на військових складах на Донеччині зменшилась. Військова прокуратура відкрила кримінальне провадження. Значні видатки на армію, підтримка фермерів та збільшення зарплат. Проект бюджету 2018 подали на розгляд до парламенту. Міжнародний день без авто відзначився 8-бальними заторами, але велосипедами на роботу таки їздили. За фактом пожежі на полі біля села Новоянісоль, через яку загорівся склад боєприпасів, порушили кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Наразі інтенсивність вибухів значно зменшилась, відкритого вогню немає. Тож необхідності евакуйовувати місцевих жителів нема, стверджує голова Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський. Наразі село Новоянісоль, що розташоване у 36 кілометрах від Маріуполя, самостійно залишили близько 60 людей. З найближчих будинків евакуювали 30 мешканців. Про постраждалих інформації немає. І ситуація на фронті сьогодні загострилася. Вже і в світлу пору доби окупанти гатили мінометами. 120-м і 82-м калібром обстріляли наші позиції біля Красногорівки Маріупольського напрямку. Неспокійно було і поблизу Талаківки, на Донецькому напрямку під ворожим вогнем Авдіївська промзона та Зайцеве. Біля Невельського отримав поранення один український захисник. На Луганському напрямку бойовики стріляли лише раз провокативно, випустивши поблизу Кримського дві міни калібру 82 міліметри. Перевірити використання коштів на зведення укріплень у зоні АТО доручив генпрокурор новому військовому прокурору АТО. Юрій Луценко відвідав 128-му гірсько-піхотну бригаду. Як зазначають на сайті ГПУ, фортифікаційні споруди другої лінії оборони, на будівництво яких витратили мільярди гривень, насправді є лише імітацією опорного пункту. Окопи без кріплення, перекриття бліндажів зроблені з гілок, броньовані двері та вікна вкрадені. Відповідати за це мають ті керівники ОДА, котрі солодко сплять в тилу, якщо їхню причетність доведуть, попередив генпрокурор. Уряд подав на розгляд парламенту проект бюджету 2018. Надходжень до зведеного кошторису наступного року очікують у понад трильйон гривень, що майже на 15% більше, ніж торік. Дефіцит бюджету прогнозують у майже 78 мільярдів гривень, ріст споживчої інфляції на рівні 7%. Реальне ВВП зросте на 3%, номінальне – до понад 3 мільярдів гривень. Середньомісячна зарплата у 2018-му збільшиться на майже 11% і становитиме 8629 гривень. У кошторисі також передбачена суттєва підтримка агровиробників та фермерів. І вперше 3% від ВВП спрямують на військо. Видатки на безпеку і оборону за проектом бюджету понад 164 мільярди гривень. Прем'єр-міністр закликав депутатів якнайшвидше розглянути кошторис, аби ухвалити його вже наступного пленарного тижня. 164 мільярда гривень в наступному році буде бюджет оборони, причому вперше ми досягли показника 3% якраз на українське військо. В тому числі 11 мільярдів плюс на забезпечення для наших українських військових. І головне, що ми передбачаємо ще плюс 6,5 мільярдів порівняно з цим роком, це на 65% більше, тобто 16,5 мільярдів, на модернізацію, озброєння, оновлення військової техніки і так далі. Доба без машин. Сьогодні у світі намагалися обійтися без такого зручного транспорту, як автомобілі, заради збереження екології на планеті. У столиці Міжнародний день без авто позначився 8-бальними заторами у годину пік. Відмовлятися від автівок охочих було небагато. Але чимало киян все ж долучилися до традиційного осіннього флешмобу велосипедом на роботу. Софія Сидорчак теж обрала двоколісний. З усіх існуючих видів транспорту велосипед єдиний не зіпсує вам настрій вранці. З ним вам не доведеться стати учасником ні затору, ні тисніві у маршрутках та підземці. Ці фактори стали для Євгенії головним чинником, аби пересісти на велосипед. Вона надихнула колег по роботі і тепер один із центрів розвитку міста мотивує киян звернути увагу на користь екологічного транспорту. Для мене поїздка на велосипеді – це, перш за все, чудовий настрій зранку. Я заряджаюся цим позитивом. Це здоровий образ життя. У нас в офісі є така політика за здоровий образ життя. І ми пропагандуємо
велосипед. Щоденний транспорт Івана – також двоколісний кінь. Хтось може сказати, що до класичного костюма більше пасують автівки, проте він так не вважає. Оскільки працюю в офісі, то, скажімо, діловий лук – це, мабуть, ежедневная рабочая такая одежда, в которой я как бы хожу, и поэтому, в этой акции решил поучаствовать, показать то, что независимо, в какой сфере ты работаешь, ты можешь ездить на велосипеде на работу. Серед усіх учасників флешмобу Сергію пощастило найбільше. Він працює на ровері. Відтоді, як понад рік тому у столиці з'явилися перші велосипедні патрулі, робота Сергія перетворилася на задоволення. З людьми треба спілкуватися і показувати їм, знаєте, ми можемо бути ближче до звичайних людей. Для мене це класно. Ти їдеш, зупиняєшся, спілкуєшся. Навіть якщо робиш зауваження, слава Богу, всі адекватно реагують, з тобою задоволення, спілкуються. У Міжнародний день без автомобіля реально відмовилися від машин небагато людей. Майдан Незалежності зібрав близько сотні велосипедистів. Враховуючи кількість населення Києва, це дуже мало. Але організатори флешмобу велосипедом на роботу заспокоїли. Людей, які пересіли на двоколісні ровери у столиці, чимало. Користування велосипеда як транспорту, воно приносить користь на всіх рівнях. На індивідуальному, для міста, для планети Земля. Київ вже пересідає на велосипеди. Наші підрахунки велосипедистів, які ми проводимо двічі на рік, показують, що в Києві щороку зростає кількість велосипедистів на 10%. І їх стало б іще більше, якби місто було добре для цього прилаштовано. Поки що у столиці існує тільки один повноцінний веломаршрут – Троєщина, Європейська площа. А поодинокі доріжки все одно намагаються загарбати автомобілі. Є де кататися на велосипеди, тому що дорожки дуже гарні, полаштовані. Але там, чесно говоря, бувають навіть машини їздять, а от велосипедистів, на жаль, маловато. Хотілося б, щоб трохи більше. А ці смуги, велосипедні доріжки займали дійсно свого призначення – це велосипеди. Потребу у розвитку велоструктури знають у КМДА. Спільно з громадською організацією велосипедистів вже розробили проект велоконцепції Києва. Нині його відправили на розгляд до Київради. Софія Сидорчак, Микита Морозов, телеканал «Київ». У столиці триває підготовка до опалювального сезону. Окрім ремонтів та прокладання нових труб, активно замінюють і кабельні мережі. Адже 60% із них в експлуатації вже понад 30 років. Для безперебійного електропостачання модернізують також існуючі електропідстанції. Як це відбувається, бачив Вадим Ярошенко. Зведена 43 роки тому електропідстанція «Гарнізонна» – одна з найстаріших у столиці. Вона живить аеропорт «Жуляни», прилеглі підприємства та будинки Солом'янського району. Наприкінці червня тут почали повністю замінювати застаріле обладнання. Сучасне має триваліший термін експлуатації та дистанційне керування. На цій підстанції була виконана повна заміна будівельної частини, обладнання, кабелей вторичної коммутації, релейної защити, автоматики, телемеханики і АСУДП. Значить, управління цієї підстанції в настоящее час буде осуществляться з диспетчерського пункту підприємства. Нове обладнання гарантує якісне та безперебійне електропостачання до користувачів. Запрацює оновлена підстанція до початку цього опалювального сезону. За словами фахівців, нині у Києві діє близько 64 таких електропідстанцій. І частину з них щороку реконструюють. «Київенерго производит реконструкцию устаревшего оборудования, в зависимости от приоритета, важности этой подстанции, важности потребителей, которые питаются. И порядка 6-8 объектов каждый год находится в реконструкции». Окрім оновлення таких об'єктів, у Києві активно замінюють і зношені електромережі. Більше як половину з них проклали ще 30 років тому, а потреби в електроенергії щороку збільшуються на 5%. Ремонтують та замінюють кабельні мережі в рамках програм «Інвестиційна» і «Топ-100», загальний кошторис яких цьогоріч склав майже півмільярда гривень. Виконали ремонти 848 кабельних ліній 10 кВт, 24 лінії 35 кВт і 247 кабельних ліній 0,4 кВт. По програмі ТОП-100, те, що я говорив попередньо, ми за останні 4 роки по повній довжині виконали заміну порядка 60-65 кілометрів кабельних ліній 0,4 кВт. За словами фахівців, при заміні останні 17 років «Київенерго» використовує кабелі з шитого поліетилену. Жодних пошкоджень, окрім навмисних, за цей період не було. Ми застосовуємо на сьогоднішній день при виконанні інвестиційних програм повна заміна по всій довжині кабельних ліній живлячих
розподільчих пунктів шитого поліетилену. Це знову ж таки говорить про те, що це підвищить надійність і якість надання послуг нашим клієнтам. Якщо ж непередбачувані ситуації все ж таки виникнуть, то на допомогу прийде придбаний цьогоріч потужний дизель-генератор. Під час аварії на мережі він забезпечуватиме подачу електроенергії до будинків. Вадим Ярошенко, Михайло Євстігнєв, телеканал «Київ». Займатися екстремальним видом спорту у столиці можна абсолютно безпечно та ще й безкоштовно. В одному з корпусів КПІ завдяки проєкту бюджету участі існує сучасний скеледром. Тарас Левченко випробував власні сили. Скелелазіння – другий після плавання вид спорту, який розвиває та тренує усі групи м'язів. Однак найважливіше тут зовсім не фізична сила, кажуть професійні спортсмени. Ти маєш лізти не лише силою, а й дійсно розумом. Тобто ти маєш подумати, як поставити ногу чи руку. Скалолазіння – це спорт, який заставляє тебе максимально економічно долізти від точки А до точки Б. За власне здоров'я спортсмени не хвилюються. Від падіння захищають страховка і найголовніше – вибудована стратегія та план рухів. Будьте дуже сильною людиною, ти не вилізеш. Треба знати техніку, треба і гнучки. Тут всі якості розвиваються. Знайти безкоштовний скеледром у столиці майже неможливо. В середньому двогодинне заняття коштує 200 гривень, тож спортсменам задля тренувань доводилось або витрачати гривні, або шукати давно застарілі майданчики. Тент у НАУ, але він був не такий, як тут. Тобто він був не новий, не розвинутий. Тобто, ну, щось є, ще полазити, але тільки для новачка. Ось, а тут вже я прийшла. І мені вже подобається. Сучасний скеледром на КПІ облаштували завдяки міському проєкту «Бюджет участі». На спортивне приладдя витратили понад 200 тисяч гривень. Нині колись занедбаний порожній коридор перетворився на повноцінну залу, яка здатна виховувати справжніх спортсменів. В скелезенні є три види. Зараз це олімпійський вид спорту, і він складається з трьох складових. Це лазіння на швидкість, там хто перший, лазіння на трудність, складність, це хто вище, там важка траса, і лазіння болдерінг, коли дається 4 траси одного кольору зазвичай. У нас от на цій частині 30 трас, і тут ще 13 трас накручених. Це вже 18-й поспіль громадський проект, реалізований цьогоріч. Надалі влада ще більше заохочуватиме киян пропонувати свої ідеї до бюджету участі. На наступний рік ми виділили вже вдвічі більше коштів, це 100 мільйонів гривень. Зараз з 30 вересня починається голосування за ці проекти. Я думаю, що в наступному році буде значно більша кількість проектів реалізована. Тарас Левченко, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ». Сторіччя відсвяткувало Київське товариство глухих. На ювілеї міського осередку організації, що об'єднує під своїм дахом майже 50 тисяч українців з вадами слуху, побувала Анна Несевра. Звичайна собі київська вулиця. Цю будівлю серед жовтіючих каштанів вирізняють хіба що оці ошатно вбрані дівчата. Саме сюди вони гостинно запрошують містян на ювілей Київського товариства глухих, скорочено УТОГУ. Влаштували справжнє дійство. Самодіяльний театр демонстрував майстерність, танцювали і навіть співали мовою жестів. Учасників концерту вітали шаленими оплесками. Серед глядачів – люди різного віку, від молоді до найстарших. Сюди вони приходять з єдиною метою – щоб їм допомогли стати частиною суспільства. Для глухих утоги створюють спеціальні дитячі садки, школи та робочі місця на підприємствах. Київський осередок цієї всеукраїнської громадської організації уже 100 років допомагає нечуючим з дозвіллям. Саме товариство, наша спільнота нечуючих – це своєрідний такий світ у нас, оскільки для нас головне – це володіння жестовою мовою. За допомогою жестової мови у нас відбуваються концерти, вистави, спектаклі. І навіть, якщо ви чули, були спортивні дефлімпійські ігри в Туреччині, також організовуються окремо для нечуючих. В Україні майже 50 тисяч людей з вадами слуху. І цей концерт, як ніщо інше, доводить. Завдяки утогам вони живуть цікавим та насиченим життям. Анна Несевра, Олег Татарінов, телеканал «Київ».
У Стамбулі тривають Дні Києва. Сьогодні українську столицю презентували туристичним оператором Туреччини. Рекреаційний туризм, бізнес-туризм і просто знайомчий. Українська столиця може бути цікавою для різних типів поїздок, переконували представники нашої делегації. Київ – безпечне, комфортне і цікаве для іноземців місто. І лише 2 години літаком відділяють Туреччину від України. Тож це іще й близькі подорожі. Дні Києва у Стамбулі триватимуть до кінця тижня. Завтра на центральній площі Стамбула відбудеться масштабний ярмарок, де туркам покажуть усі принади українського краму. Ось такі події відбувалися у п'ятницю. Спасибі всім, хто стежив за подіями разом з нами. Наразі на добраніч і вдалих вихідних. Ми вітання. Настав час для новин спорту. Український тенісист Ілля Марченко пробився до півфіналу на турнірі в Ізмірі, обігравши француза Садіо Думбія 6-7, 6-2, 7-6. В одній-другій фіналу Марченко зіграє з казахстанцем Олександром Недовєсовим. Суперником київського будівельника у другому раунді кваліфікації баскетбольної ліги чемпіонів став білоруський Цмокі. В обох матчах у першому раунді кваліфікації він двічі здолав косовський Сігал – 57-50 у гостях, 89-74 вдома. Прохід Смокі означає, що домашній матч гладіатори зможуть зіграти в Києві. Якби боротьбу продовжив Сігал, приймати його довелося у Литві. Перший матч будівельники Смокі зіграють 24 вересня у Мінську, а матч-відповідь відбудеться за 2 дні у Київському палаці спорту. Шанси пройти суперника в українців доволі високі. Будівельнику вдалося зберегти чемпіонський склад. Насамперед залишилися 2 американців – Дугат і Філдс. Їм допомагатимуть 4 новобранці – Сандул, Місяць, Чумаков і ще один легіонер – Брістол. У міжсезоння гладіатори зіграли 4 спаринги, 3 з яких виграли. Підопічні Володимира Коваля ретельно готуються до непростих випробувань. Все буде залежати від того, як ми агресивно, як ми жорстко будемо грати в захисті і в нападенні, наскільки ми будемо друг другу довіряти, і як добре будемо двигати м'яч на площадці, як нічого тут нового немає. Спартакіада «Здоровий киянин» виходить на фінішну пряму. Вже зовсім трохи залишилося до фінальних змагань. А поки що відбувся черговий етап. Команди різних столичних підприємств та організацій розіграли нагороди 11-го меморіалу Олега Міненкова з футзалу. У фіналі зійшлися переможці 2 останніх турнірів – Українського державного центру радіочастот та Київської міської клінічної лікарні номер 6. Днем раніше вони вже зустрічалися у груповому турнірі. І тоді медики виявилися сильнішими 5-4. Зараз же радійники взяли реванш 5-3. Отримали перехідний кубок і за традицією кинули виклик суперникам на наступний етап спартакіади «Здоровий киянин». Сегодня как бы есть команды, которые уже имеют определенный рейтинг, а есть дебютанты, которые буквально сейчас стартуют это и имеют право попасть в финальную часть. Поэтому мы с надеждой смотрим, что в принципе финальная часть будет очень интересная. На сегодняшний день уже 12 команд как бы вышли на свою финальную стадию, поэтому оставайтесь с нами, не переключайтесь, дальше будет больше. І на цьому все. Будьте здорові!